Удома з парасолькою у мешканців гуртожитку на Руднєво розпочався сезон дощів у прямому сенсі. Через пошарпаний дах негода дістає мешканців прямо у їхніх кімнатах. Як приборкати стихію, вони не знають, бо куди вже тільки не зверталися. Коли йде дощ, ми ходимо з зонтиками. Тут у нас проводка. Не дай Бог, вона замкнеться, воно зірветься повністю. Так пані Валентина живе вже кілька років. Як дощить на вулиці, так і у неї в кімнаті. І так по всьому гуртожитку. Він нині на балансі приватного РЕО. Ну, він нас не утримує. Він тільки являється. Через нього нам ніхто не може допомогти, тому що вони являються балансоутримувачами, а не роблять. Від негоди вдома мешканці рятуються хто як може. Тазики тут особливо популярні. Та люди бояться, що й так прогнилий дах просто попадає їм на голови. Бачите, яка стеля, що ми колись як було нормально, тут ще не текло. Ми тут ремонти робили, біліли, потім біліли, а тепер як тільки дощ, воно все капає. Уже не перший рік мешканці оббивають пороги владних кабінетів. Хочуть, аби злощадний гуртожиток місто взяло на свій баланс. Уже навіть створили ОСББ. Та спершу погрузли бюрократії, а тепер у мерії пояснюють, на ремонт даху можуть дати з бюджету тільки півсуми. І то, як усе буде гаразд, а решта – за мешканцями. Ми надаємо допомогу об'єднанням співвласників на виконання капітальних ремонтів у їхньому житловому фонді, але на умовах обов'язкового співфінансування. Орієнтовна вартість даної покрівлі, те, що мені, як кажуть, повідомили, там десь близько 220 тисяч гривень. На всі погодження, як будуть гроші, треба щонайменше з місяць, кажуть у мерії. А доти мешканцям гуртожитку щонегоди ходити вдома з парасольками. Катерина Ковбій, Роман Буша, Ігор Неділько. Віка новини.